Після введення карантину в Україні у Києві кількість замовлень на доставку продуктів із супермаркетів зросла на 80%. Це один з найпопулярніших сайтів з доставки. Усі слоти зайняті, тож я не можу замовити продукти. Як це вдається зробити киянам? Та як зараз працює доставка готової їжі? Дивіться далі. Чи може вірус передатися через продукти, привезені з супермаркету? Якщо хворі люди або люди носії, інфіковані люди, торкалися продуктів. Чому кур'єри стоять біля ресторанів у чергах, щоб отримати замовлення? На ресторани або кафе від цього совершенно нічого не виграють. Та чи безпечно вживати готову їжу, яку привозить до вас кур'єр? Усе про доставку в умовах карантину. Замить. Доставка продуктів із супермаркетів ще ніколи не була такою популярною. Лілія раніше не користувалася цією послугою, але з моменту оголошення карантину таки вирішила замовити продукти онлайн. Та це виявилось не так же й просто. Сказати, що це було просто, не можу, бо спочатку витратила десь години три на те, щоб лише сформувати кошик. Сайт постійно зависав, потрібно було його оновлювати. А потім, коли вже сформувала, з'ясувалося, що нема часу вільного на найближчі навіть 3 дні. Потім вирішила спробувати завантажити додаток, бо там легше через нього замовляти. І вже коли встановила, випадково побачила, що є саме на мій день вільний час. Але є певне але. Коли збирали мені моє замовлення, співробітник зателефонував, сказав, що немає певних позицій, які я хотіла. Ми їх замінили аналогічними. Але були позиції, взагалі не можна було нічим замінити. Лілії пощастило, але так таланить не усім. Ось які коментарі щодо доставки з супермаркетів кияни залишили у соцмережах. Во вторник сделала заказ, привезли в воскресенье. Много замен і практически все подорожало на 5-10 гривен. Замовляю різні доставки продуктів. Якщо постаратися, то можна, можливо, майже все необхідне. Комусь вдається замовити з першого разу, хтось чекає продукти 5 днів, тиждень. Люди навіть чергують вночі біля комп'ютера, щоб зробити замовлення. Вартість доставки стартує від 70 гривень і залежить від популярності обраного часу. Та очевидно, скористатися доставкою продуктів можливо, лише треба мати час та терпіння. Не забувайте, що зараз у столиці заборонений продаж незахищених продуктів харчування. Дозволено до продажу лише фасовані продукти та продукти в упаковці виробника, зазначено на сайті Держпродспоживслужби міста Києва. І ці заходи виправдані, каже лікар. Якщо хворі люди або люди носії, інфіковані люди, торкалися продуктів, то вірус може потрапити на ці продукти. І тому бажано всі продукти, всю їжу, яку ви вживаєте, вона має бути термічно оброблена. Якщо неможливо термічно обробити якісь продукти, то треба, звичайно, подумати, як їх вживати. Звичайно, треба їсти овочі і фрукти. Якщо овочі термічно можна обробити, то краще їх обробити. Фрукти їх треба дуже ретельно помити під проточною водою. І якщо фрукти можливо почистити, то краще їх почистити. Пакети, у яких вам привезли харчі, треба викинути, але зробити це правильно. Пакети мають бути утилізовані. Для того, щоб їх правильно утилізувати, їх краще те, що було ззовні, загорнути внутрі і помістити в інший пакет і викинути це все разом. Хто не хоче куховарити, користується доставкою їжі з кафе чи ресторану. Та чи безпечно це? Однозначно не можна відповісти на це питання, тому що багато чого залежить від самої служби доставки. Якщо ви користувалися цією службою, ви їй довіряєте, і у вас є якийсь досвід праці з цією службою, то, звичайно, можна їй довіряти. Але треба, звичайно, поцікавитися, як пакується ця їжа, фасується ця їжа, чи захищені співробітники, які займаються фасуванням. Вони обов'язково мають бути в масці, вони обов'язково мають бути в перчатках. І, звичайно, вони мають бути здорові 100%. Якщо ви впевнені в цьому, і якщо ви бачите, що
їжа запакована достойно, поміщена в пакети поліетиленові, то, звичайно, можна довіряти такій службі і користуватися. Обробляти антисептиком упакування, в якому вам доставили їжу, варто, адже є дані, що, наприклад, на картоні вірус може існувати приблизно 24 години, каже лікарка. Також відповідальними мають бути заклади харчування та кур'єри, які здійснюють доставку. Для того, щоб здійснити адресну доставку, працівники повинні також відповідати окремим вимогам. Вони обов'язково повинні мати особисту медичну книжку, вони повинні мати ознак, клінічних ознак якихось захворювань, а також під час доставки їжі дотримуватися вимог, тобто носити захисну маску, бажано рукавички, проводити дезінфекцію засобів доставки, а доставка повинна здійснюватися на разовому посуді. Та замовляючи доставку їжі, будьте готові, що чекати доведеться більше, ніж це було до карантину, розповідає моя колега Міла Китаєва. У зв'язку з карантином стало частіше користуватися послугами доставки і, в принципі, поки що якихось особливих змін не помітила, окрім того, що замовлення подекуди доставляється дуже і дуже довго. Коли кур'єр приїхав, я запитала у нього, і він сказав, що зараз це велика проблема, тому що біля ресторанів стоять черги з таких самих кур'єрів, як і він, і подекуди люди очікують своє замовлення 40 хвилин або навіть годину. На затримки з доставкою скаржаться і кияни у соцмережах. Вчора чекала 2 години їжу, хоча пішки пройти 10 хвилин від місця, де замовляла. І у цьому немає нічого дивного, переконують працівники ресторанного бізнесу. Адже близько половини ресторанів у Києві зачинилися повністю. А навантаження лягло на плечі конкретних закладів, які не встигають так швидко готувати, що й спричиняє черги з кур'єрів. Кількість заказів на винос увеличилось тільки у тих, хто займався цим бізнесом доставкою їжі на винос і раніше. Суші, піца. На ресторани або кафе від цього совершенно нічого не виграють. Насправді це совершенно нерентабельно і не вигідно цим займатися. Чистої води ілюзія, що це спасе або допоможе як-то бізнесу. Тому навіть якщо у кого-то ця опція і з'явилася, вона настільки незначительна і невигідна, що я думаю, в течение там якби-то неділі-двох люди побалуються і перестануть займатися в цілому. Схожа ситуація у країнах Європейського Союзу, де теж чимало ресторанів перестали працювати взагалі. Наприклад, Дмитро працює шеф-кухарем 3 ресторанів у Литві, 2 з яких під час карантину зачинили повністю, і лише один готує на виніс. Заказів стало більше, але витрат, відповідно, менше. Тобі ж закази йдуть дневного обіду, тобі ж там бізнес-ланч. Никаких таких существенных банкетов, ничего не происходит. Есть новое правило безопасности, это повара работают исключительно в масках, исключительно в перчатках. Все стерильно обрабатывается антисептиком. Мы перешли в такой режим, где ресторан должен работать максимум до 5 часов вечера. Ну как работает? Это запускается ресторан закрытый, да, то есть мы там готовим, подготавливаем на следующий день и все, и утром отправляем. Вартість доставки готової їжі залежить від розцінок кожного окремого закладу. Популярний столичний сервіс доставки, наприклад, бере 40 гривень. Але є ресторани, які роблять акційні дні, і від них доставляють замовлення і за 10 гривень. А ось так до вас поспішають кур'єри-екстремали. Бережіть себе та своїх близьких та по можливості залишайтесь вдома. Ви дивились «Якісне життя» на телеканалі «Київ». Вдалих вам онлайн-покупок та до зустрічі!